Відремонтовані приміщення, нові меблі, білизна та іграшки. І все профінансоване угорською стороною. Так мали б виглядати всі садки в Україні, проте при мізерному фінансуванні доводиться шукати спонсорів. Витрати взяла на себе країна-сусідка. У нас дві групи, молодша і старша. В молодшій групі з 2 до 4, в старшій з 4 до 6. Навчання відбувається угорською мовою, проте за розробленою українською програмою. Нічим ми не відрізняємося від державного садочка, абсолютно. Ми працюємо по той же програмі, як державники, плюс ми цілий день їх виховуємо в християнському духі. У нас така специфіка вот этого Солотвіна, що, мабуть, ви вже слышали, що тут просто дуже мало українців живуть. Не думайте, що там ми дітям запрещаємо на українцям, звісно, є у них заняття на українській мові. За словами дітей, відвідувати заклад вони полюбляють, адже тут і друзі, і іграшки, і добрі вихователі. Є в мене іграшки, але багато їх дуже. Ми тут клаємося на пішочці знайти і тут ще зільки катаємося. Зі слів директора, у закладі працює 14 осіб – це і вихователі, і кухарі. І це лише на 2 групи дітей. На жаль, в українських дитсадках ситуація із завантаженістю набагато гірша. Подеколи на одного вихователя припадає 30-35 дітей. Говорити про те, щоб Україна так підтримувала свою національну меншину за кордоном, не доводиться. У нас на Батьківщині більшість садків перебувають не в кращому стані. Проте варто сподіватися, що колись ситуація виправиться. І принаймні у сусідніх країнах вихідці з України матимуть свої, не гірше вкомплектовані навчальні заклади. А головне, вони прагнутимуть здобувати там знання.